Два роки тому у селі Зелав'я, що входить до Острожецької ОТГ, почали реконструкцію будівлі початкової школи під дитячий садочок. Бо ж місцеві заклади переповнені, та й не усім батькам з громади зручно доїжджати до них щодня. Ось-ось має відкритися садочок «Казка» в Зелав'я. Плекаємо надії на те, що він все-таки до кінця року буде відкритий, і ми трошки розгрузимося і можемо взяти всіх бажаючих в наш садочок. А кому ближче до Зелав'я, буде ходити туди, тому що навіть ці села от Городниця, Новоукраїнка, їм незручно добиратися до свого Ярославецького садочка, тому що там вже інша громада, вони воліють ходити сюди до нас. Тендер на реконструкцію садочку виграло волинське підприємство «Луцькомунбуд». Частково коштами допомогла і громада. Садочок збудували з використанням енергозберігаючих технологій. Заклад розрахований на 30 дітей і назвуть його «Казка». Та ось не зовсім казкові умови чекають тут дітей, розповідає сторож закладу Микола Кристач, який працює від початку будівництва. Криша протікає від центральної траси, дуже протікає. Криша, як заливні дощі йдуть. От, тріщин, мурища в стінах, двері добре не встановлені. Погляньте, що робиться. Погляньте. І це ще не весь перелік проблем, в яких Микола Кристач причину вбачає одну. От ми так вибираємо таких фірм, щоб ми працювали, от бачите, на даний час, які ми маємо результати, і це вже мене довело абсолютно. Директор будівельної компанії, яка виграла тендер, запевняє, що слова пана Миколи – наклеп. Над проблемними ділянками будівництва вони працюють і навіть до 10 жовтня будуть готові здати садочок. На сьогоднішній день там працює бригада з 3 чи 4 чоловік. Вони всі ці недоліки, які вказані технічним наглядом з Рівненської ОДА, є список недоліків, які ми ліквідовуємо. Голова Острожецької громади розповідає, що недоліки в садочку вже усувають. І 15 жовтня приїде комісія, аби зробити фінальні кроки до його відкриття. Це саме такий великий і масштабний проєкт, який є в Острожецькій громаді. І це є друге в числі по вартості будівництва в області. Оце саме було більше глобальне питання. Це вже не можна садочок назвати глобальне питання, тому що ми в цьому році ми його відкриємо, і ми будемо мати повноцінний сучасний садочок для наших дітей, і де вони можуть отримувати сучасні послуги. А в яких умовах пролунають дитячі голоси, незабаром дізнаємося. Івана Власюк, Денис Чиж, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.